Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 70 дітей, учасників антитерористичної операції та з малозабезпечених і багатодітних сімей Тернопільщини поїдуть сьогодні о 9:00 на відпочинок в селище Славське Львівської області на 8 днів. Про це розповів співорганізатор поїздки Василь Конько. Відпочинок, реабілітація дітей загиблих полонених, покалічених атовців на відпочинок в Карпати. Це буде СМТ Славське Львівська область. Це п'ятизірковий отель, де повністю все є, чотирьохразове харчування. Діточкам буде предоставлено декілька екскурсій. Це Тустань, Підкамінь, поїздки до Львова, поїздка в Букачево. Василь Конько каже, відпочиватимуть діти з Тернопільщини. Разом із 70 дітьми зі Сходу України оплачують поїздку волонтери та підприємці. Документи часів діяльності організації українських націоналістів сьогодні передасть у Державний архів Тернопільської області житель Пронятина Тернопільського району Михайло Салюк. Їх він знайшов на своєму обійсті в суботу 12 жовтня. Вони були заховані в гарматній гільзі 1939 року випуску. Документи бачила наша знімальна група. Ми в селі Пронятин Тернопільського району. Місцевий житель Михайло Салюк каже, на цьому місці знайшов гільзу з документами. Був екскаватор. Копали, ну, рівняли ту планіровку. Він тут зачепив своїм кошом і трошки витягнув. Ми, правда, подумали, що бойовий снаряд, але вже тої головки не було. Трошки ми тут полякалися, але потім підійшли нормально, дивимося, типу, що там воно, ну, пусте всередині, типу, є та, без, такі, як свертки були там, ну, тих документів, паперу. Та ми потім викопали, дістали, трошки їх просушили. Матір Михайла Салюка Мирослава каже, ці документи міг заховати її дід Василь Гайда. Батько мені розказував, що звичайно, що дід був за, так як він був за націю і за свій народ, і за як воно, що він отам, де от знайшли, там де знайшли, там колись були стодоли такі великі, стодоли великі, і в тих стодолах була викуплена така, ну, як би казати, льох. Я собі так думаю, що в тому льосі, може, вони, можливо, переховувалися, і ще в тому льосі, ще нижче на рівні, на метр-півтора була викопана яма. І через те, як прийшла то радянська влада, ті стодоли всі забрали до колгоспу, всі стіни, всі верх, бляхи, все, і зрівняли прямо з землею. Така література в той час, це не то, що вивезення, це є розстріл. За словами директора Державного архіву Тернопільської області Федора Полянського, документів є 15 позицій двох типів – агітаційна література та рукописи. Агітаційні брошури датовані 1939-1943 роками. Цей листочок, він є доволі такий унікальним, бачите, він такому, можливо, найгіршому десь збережений. От, очевидно, що він був писаний верхом, і це якби є вказівник про те, вказівник умовних позначень. От, і тут є окремі позначення, я дозволю собі десь звернути увагу на другій сторінці, в кінці дуже гарно читається. От, наприклад, німецька свастика означала небезпека. От слідочки такого характеру означав ворог. Тобто ми розуміємо, що це була така інструкція по тому, яким чином потрібно було б рухатися нашим людям. Документи могли бути заховані всередині 1950-х років, каже Федір Полянський. Можливо, десь що в межах цього місця чи іншому якраз цей пункт зв'язковий був. І це один з пунктів, що хтось міг передати або заховати для подальшої, власне, скажімо, десь передачі даних документів, ну, скажімо, даного пропагандистських документів на наступну точку зв'язку. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Організація українських націоналістів зароджувалась на Тернопільщині в 1920-1930 роках. Її основною метою було становлення самостійної української держави, каже Федір Полянський. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.